Оновлення вперше за багато років. На Дніпропетровщині ремонтують дорогу Вільне-Гвардійське у Новомосковському районі. Роботи розпочалися з боку Орлівщини і дійшли до Черкаського. Нині понад 10 кілометрів автошляху мають 2 шари якісного асфальту. Зараз техніка працює біля Гвардійського. Підрядники займаються зняттям старого покриття та засипають поверхню шлаком та щебнем. По обочине ездили, не по дороге. Раньше было хуже и хуже. Никто не смотрит, никто сюда внимания не обращает. Ну теперь, слава Богу, я вот смотрю, Черкасский уже сделали. Варто зазначити, за останні 4 роки у Дніпропетровській області оновили 5000 доріг.